Ну що ж, саме час розібратися, що коїться на столичних дорогах. І почнемо ми з Подолу. Тут завжди, як завжди, пробки, точніше корки на вулиці Набережна Хрещатицька, але вулиця Набережна Рибальська досить вільна. Але сталася автотроща на перетині вулиці Хоривої та Набережна Хрещатицької та рух у обидва напрямки завантажено. Ми, можливо, побачимо зараз у нашій камері, як рухається Набережна Хрещатицька у бік Куренівки та у бік Подолу. На Подолі дуже вільний рух по нижньому і верхньому валу, але на вулиці Вознесенській узвіз дуже новітні з'явилися делініатори. Так що ті, хто збирається рухатися по цій вулиці, будьте уважні. У центрі зараз не дуже багато корок, але деякі проблеми все ж таки існують. Наприклад, на бульварі Тараса Шевченка дуже щільний рух у бік Бесарабки, у іншому напрямку у бік площі Победи, площі Перемоги, пробачте, дуже все вільно. Ну і поїхали ми далі. Вулиця Грушевського зараз теж дуже вільна, але деякі проблеми існують біля Маріїнського парку. Давайте побачимо, як рухається і вулиця Шовковична та вулиця Грушевського. Ну, а на вулиці Інститутській сталася автотроща перед виїздом на Кловський узвіз. І вона ускладнює рух по Інститутській, але далі Кловський узвіз дуже вільний. Вулиця Велика Васильківська також завантажена транспортом від поліцейського садку. Починаються вже корки і закінчаться тільки біля Бесарабки. Ну і давайте поглянемо на вулицю Льва Толстого, перетин з вулицею Володимирською, як рухається транспорт по вулиці Володимирській. Тут вже корки збираються з самого ранку і зараз теж. Ну а далі на перетині вулиці Саксаганського Льва Толстого працює наш кореспондент Сергій Одаренко. Сергію, яка ситуація зараз на цьому перетині? Вітаю, Максиму, вітаю, дорогі глядачі. Зараз ми перебуваємо, як ти вже сказав, на перетині вулиці Саксаганської, вулиці Льва Толстого. Бачимо, що по Саксаганського тут досить серйозні тягнучки. Одразу скажемо, що там і водоканал почав проводити певні роботи, тож приїхала машина спеціальна і почали працювати з каналізаційними люками. Що, власне, відбувається, який ремонт, ми не знаємо, але вони виставили попередження і знак уваги, тож варто бути уважними водіям. У нас на самій вулиці Льва Толстого є трафік також такий, в принципі, більш серйозний. Бачимо, ось що сталося на наших очах. Зупинився автомобіль майже на пішохідному переході. Що це відбувається, ми зараз дізнаємося, мабуть, вже під час ефіру, бо це сталося буквально щойно. Ще ми хотіли вам сказати, що були ми на вулиці Короленківській, там також показував інтернет-мапа аварію, але коли ми приїхали, то вже з нею розібралися, скоріше за все, водії вирішили питання через Європротокол. Ну, яка ситуація, ми дізнаємося далі. Ну, а поки на цьому все. Якщо ти знаєш, Максима, як об'їхати це перехрестя, то розкажи нашим водіям. Дякую, Сергій. Ну що ж, як говорять народі, з гайного часу і конем не доженеш. Можливо, це і так, але вважаю, нам з вами вистачить і кінських сил і терпіння дістатися і додому, і до роботи вчасно і без пригод. Ну а спонсор програми – холдинг «Атлант» – повний спектр охоронних послуг. До зустрічі!